Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Національному університеті кораблебудування відбулось відкриття Всеукраїнської олімпіади з програмування. З понад 40 команд-учасниць тільки 6 переможців пройдуть у півфінал, який має статус міжнародного. До Миколаєва з'їхалося 44 команди з південного регіону України. В кожній команді 3 студенти та один тренер. Це студенти від першого курсу до статусу магістр. Попередні учасники змагалися у своїх вищих навчальних закладах. Тепер визначатимуть, хто з них поїде до Вінниці боротися на міжнародному рівні за право вийти в фінал. Початок другого етапу 15 вересня о 10 ранку. Кожній команді буде надано один комп'ютер, вони працюють з різними мовами програмування, в них буде близько 15 задач, точну кількість наразі ми не знаємо, знають тільки автори задач. Вони розв'язують задачі, відправляють їх на сервер і в режимі онлайн відбувається перевірка. Тобто в 15 годині закінчується олімпіада, а десь близько 15:30 ми вже знаємо результати, хто переміг. Досвід роботи в команді, тому що тут поділені на команди, є конкуренти, так як це приблизно, я думаю, до фірм робочих. Чекаємо нового експірінсу, щоб зрозуміти якісь нові моменти, можливо, побачити знову ж таки свої слабкі місця, щоб, можливо, у майбутньому, у наступному році вивчити саме те, що не знаєте, і, можливо, прийти кудись далі. У Миколаївському військовому госпіталі презентували документальний фільм «Віра, надія, любов». От що ви не кажіть, а руки моєї сестри – це руки Янгола. Це руки особливі, що вміють жити мудро берегти. Фільм «Віра, надія, любов» – робота учениць студії «Фотокрок». Співавтор та оператор Олена Дегтяр розповідає, як обирали тему фільму. На жаль, всі згадують лише героїв, які захищали нашу країну. А тих, хто лікував їх, хто допомагав на фронті, мало хто про них що знає. Тому ми вирішили підняти це питання, згадати, як зародилося взагалі медсестерство, хто був першими медсестрами, хто це взагалі придумав. У стрічці розповідали історії родичів. Моя соавторка Соня, її бабуся та прабабуся була на фронті. У них залишилися документи, фотографії, старі ордени. Тому це питання важливо для неї, тому що там була також дуже складна ситуація. Бабуся мала тікати з села, до якого прийшли німці. І для того, щоб рятувати воїнів, вона змінила свій вік у паспорті. Робота над документальним фільмом тривала рік. Цей фільм отримав нагороду всеукраїнського конкурсу, став лауреатом, а також лауреатом міжнародного конкурсу «Кришталеві джерела». І 8 вересня на міжнародному конкурсі «Дитятко» він став кращим документальним фільмом, знятим дитячою студією. У стрічці використані спогади та інтерв'ю медиків Миколаївського військового госпіталю. Завдяки цьому фільму піднімається дійсно патріотичний дух нашої медичної служби і відроджуються ті історичні традиції нашого госпіталю. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у Каштановому сквері відзначили День програміста. Концерт підготували випускники Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. День програміста відзначають на 256-й день з початку року. Цьогоріч – це 13 вересня. Також концерт приурочили до другого етапу Олімпіади з програмування, яка розпочнеться сьогодні в університеті кораблебудування. Виступатимуть наші випускники, в основному айтішники. Тобто ми цим концертом хочемо показати, що айтішники – не тільки ботани, які сидять за компом і чогось там кодять, але і дуже всебічно талановиті люди. Виступають три колективи наших випускників. Ну, не всі, звісно, брехати не буду, не всі-всі-всі, але в кожному з колективів є айтішник. Композиції від важкої альтернативи та хардроку до каверів на танцювальні треки. Гурт «Apple Scene» сформувався ще у студентські роки. Хлопці закінчили університет кораблебудування понад 10 років тому. Творчістю займаються по цей день.
спеціальність інформаційно-управляючі системи і технології. Спеціальність інформаційно-керуючі системи та технології. Закінчили навчання в 2006 році. Дуже задоволені обраною спеціальністю і, в принципі, працюємо по ній успішно так вже довгі роки. Сьогодні хочемо привітати учнів і випускників, всіх, хто причетний до цього свята. Ось і, в принципі, вся наша творчість написана була і зіграна на сцені університету від самого початку. На черзі кавербенд Bad Sister, який грає танцювальні треки, підкріплені вокалом. Наша програма состоїть із лучшого, да? Із лучшого, отобраного, перевіреного, коли люди вже точно, ми знаємо, що будуть танцювати, хлопати і отриватися по повній, гарантуємо. Концерт присвячений Дню програміста, 256-й день в році. Чудове свято для всіх айтішників. Концерт цілком веселий, людей чомусь мало. І забагато поліції на концерті. Рівень організації відмінний. Рівень організації відмінний, враження гарні, групи відмінні. Трохи звук пустує, забагато низьких, а так норм. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини, Миколаївщини. І на цей час це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Більш докладніше дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді побачимось.